Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, на яку зможете надсилати свої листи, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Мороз, ожеледиця та снігопад. У Миколаївській області погіршились погодні умови. У Миколаївській частині Національної гвардії України зустріли Святвечір. У Миколаївській області спостерігається погіршення погодних умов. З 7 січня тривають снігопади, на вулицях ожеледиться. За минулу добу рятувальники тричі витягали авто із засніжених кюветів. У місті Миколаєві тривають роботи з розчищення снігу. Співробітники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг організовують протиожеледну обробку шляхів. За прогнозами гідрометеоцентру, в день стовпчики термометрів сягатимуть позначки мінус 7 градусів. Вітер північний 5-7 метрів на секунду. За словами синоптиків, потеплішати має вже завтра. Опади припиняться, а погода буде сонячною. 12 страв та військовий капелан. В Миколаївській частині Національної гвардії України дотримуються традицій. Бійцям влаштували святвечір по-домашньому. Приготування. Наряд розносить страви одну за одною. От повседневного меню ми сьогодні відрізняємося своїм різнообразієм. У нас по традиції... Від щоденного меню ми сьогодні відрізняємося своїм різноманіттям. У нас за традицією 12 страв. Значить, в нас з основних страв є це картопля тушкована, плюс риба смажена, значить, в нас є ще оселедець, салат, драники, ось. У нас є калач традиційний, кутя, звісно, як же без неї. Святковий день, єдиний день в році, коли є кутя. Ніхто не їсть, поки падре читає молитву. Так жартома бойового військового священика-капелана називають в частині. Після молитви – освячення 12 страв. Амінь. Ім'я і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється кутя, благословляються всі інші страви, до неї приналежні. Для того, щоб сісти разом до таємної вечері, яка по всій Україні відбувається, всі родини сідають за круглий стіл, вечерюють, колядують, починається коляда. Ну і так само і ця коляда, святвечір, не минув нашу частину. 22-річний Андрій Білан призвався 3 місяці тому. Дивується різноманіттю страв. Вечірній стіл, якби постійно. Вечірній стіл, якби постійно. Це традиція, напевно, всіх часів і століть українського народу. Наскільки мені відомо, це постійно таке відбувається саме в цей вечір. Ну, все доволі таки цікаво, або як незвично, дуже незвично, все чудово. Поділяють погляди Андрія і його товариші по службі. Всі страви звичні для нашого народу, все коштували і вдома, і зараз. Так, трохи незвичний раціон, можливо, трохи від режиму відділились, але свято ж все-таки, тому може, можна так, скажімо, порадувати солдатів. Нацгвардійці визначають Різдво не тільки в Миколаєві. На даний час командування війська взагалі організовують та контролюють організацію харчування, щоб вона була різноманітною. І реагування військовослужбовців на даний час дуже спокійне. Але все-таки ж ми намагаємося їх здивувати деякими стравами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Це була уся інформація ранкового блоку новин. Наступний випуск ТНН дивіться о 13:30. Побачимось.